Екшн пішов, ні? Топ. Зі стока я вже просто угораю. 500к! Вау! Чики-бум, чики-бум. Це було імбово, ні? Там досить вкачався, виходить, ні? Кіт мені, походу, підкрутив, відкрутив, точніше. Опа, XP. Відкрутив, порчу наклав. Найгра зависла. Синхронізація. Сука! Мене разом висло на день преміум аккаунту. Так, ніби щось дуже важливе випало. Я думаю, щось вибирає, який танк, знаєш. Топчик. Ай, молодець! Ай, молодець! Топчик. Ти знаєш, на Новий рік повезло, десь має не повезти, що називається. Тупо ноль. Ні, ну підвісло так інтригуюче, знаєш, інтригуюче. Я реально такий, ніфіга, ну там вибирай, який танчик викинути. На тобі, сука, один день прийму аккаунт. Він мене переслідує. Плюс резерв. Коротше, мені натякають, що треба фармити десятки. Качати, в смислі. І член. Ну, без члена ніяк. Член, мабуть, скоро має бути. Та, я топовий. Топовий. Починав, oh, починав з преміум аккаунта і закінчив преміум аккаунтом. Топчик. Все. Клас. Імба.